Такий довгоочікуваний ремонт дороги по вулиці 22-й Східній став справді знаковою подією для жителів цієї вулиці. Адже понад 20 років херсонці чекали на цю подію. Як все було, знає наша знімальна група. Вулиця 22-га Східна є однією з найнасиченіших вулиць Херсона. Тут завжди великий потік транспорту, адже це промисловий район обласного центру. Тож якісне дорожнє покриття було конче необхідне і для підприємців, і для людей, які тут живуть. Вся ця пиль, тут постійно стелили жерству, і вся ця пиль летіла в доми. У нас десь було бюджетування 30% предпринимателей, 70% бюджет. То вот мы сегодня видим, что сделали. Я хотел бы обратиться ко всем предпринимателям всех районов, не только города и области, чтобы мы брали пример все с этого. Когда пришел в горсовет, то не мог не остаться безразличным, присоединился к тем требованиям, когда и предприниматель, и громада требовала. И более активно мы начали совместно предпринимать. Місцеві жителі розповідають, виросло вже не одне покоління, а обіцянку відремонтувати дорогу виконали лише сьогодні. Тож дуже вдячні і владі, і всім, хто долучився до цієї справи. Я билася за цю дорогу 16 років. Ми не витримали, вийшли всі і перекрили дорогу. В июне месяце, жара такая, знаете, мы диван старый пожертвовали, расстелили посредине дороги, и все. И, ну, тогда только нас услышали. Детальніше про те, хто допоміг відремонтувати дорогу та скільки коштів було витрачено, дивіться у завтрашньому випуску новин.